Алло, Юртл? О, господи, я вже вилітаю. Що таке, Люба? Моя тітка Юніс помирає. Я маю летіти до неї. О, бідолашна. Стоп, каже, я, а не ми. То я не лечу. Теж її любиш? Люби, хочеш зі мною? Ну, я б залюбки, та я потрібен дітям. І останнє. Це дуже важливо, Гомере. Сьогодні на Нетфліксі вийде новий сезон «Чудних чуд». Подивлюсь. Без мене не дивися. Чому? Я хочу перевірити свою теорію. Я підозрюю, що там 80-ті. Амій, коли ми разом 9 годин дивимося серіал, це наш зв'язок. А зв'язку між нами мало. Та коли я тримаю тебе за руку у темряві перед екраном, це і є той клей, що склеює наш шлюб. Все ясно, я все розумію. Так, я не ідеальний. Можу забути день народження шлюбу. Тобто річницю? Так, і можу забути твою річницю народження. Але клянуся, серіал без тебе не дивитимусь. Дякую, Гомі. Поглянемо, що ще є на Нетфліксі. Бо ви дивилися серіал про 80-ті та монстра. Альф, Розанна, місячне сяйво, шоу Косбі. Це надто страшно. Боже, пробач мені. Чудні чуда через 3, 2, 1. Ні, тільки разом з нею. Це наш клей. Кінець другого сезону. Ого! Нарешті закінчив те, що не мав починати. Дуже вражає. Можна навіть подивитися ще раз із... Жінка з мого шлюбу. Тітка одужала. Чому ти не спиш о 5-й? Теплий. Подивився? Ось я й побачила, яке до мене ставлення. Ні! Ні! Мардж, ну вибач мені. Годі, який тупий серіал. Не хочу тебе навіть чути. Ти мене кидаєш? Ні, ми досі в шлюбі. Камінь з душі. Годі цих ребусів. Гаразд, візьму подушку і піду на диван. Ні, ти спатимеш там, де я. Щоб ти всю ніч відчував гострі промені льоду з моєї захололої душі. О, який холодний лід. Все гаразд. Ти зрадив дружину, Гомере. Ось я без Лені не дивився. Дивіться далі, стендап виступ Кріса Рока. З дружиною не варто. Годі вже спати на грядці. Не знаю, як сказати, але це просто жах. Схоже, знаєте, як сказати. Але для мене це особистий виклик. Якщо в мене є виклик, я не здамся ніколи. Так, перша порада. Якщо стати на ногу, мені боляче. Ого, тепер знатиму. Mm-hmm.
Як нога? Байдуже, я не здамся, і ви також.